Кирило хоче стати програмістом. Щоб наблизитися до мрії, вступив до Інституту комп'ютерних технологій Університету Україна. Після урочистої посвяти хлопець стане справжнім студентом. Хочу отримати перше з цього це знання, а вже потім і друзів нових знайти. Університет України є провідним у навчанні студентів з особливими потребами. Цього навчального року у стінах вишу здобуватимуть знання майже 700 студентів із обмеженими можливостями. Ілона вступила до Інституту соціальних технологій на кафедру фізичної реабілітації. Дівчина вважає, допомагати людям – це її покликання. Фізичная реабилитация, она интересна мне, потому что люди многие страдают, не могут ходить, у них после разных катастроф бывает просто, не могут они жить полноценной жизнью, так как мы. А это для меня очень важно, помогать людям, чтобы они были нормальные, здоровые, чтобы у них была полноценная жизнь. Родзинкою цьогорічної вступної кампанії став набір абітурієнтів на дві спеціальності одночасно. Навчання за одним фахом відбуватиметься на денному відділенні, за іншим – на заочному. Навчальний процес забезпечуватимуть близько 2000 викладачів, серед котрих більше 20% – доктори наук та професори. Це дозволить студентам здобувати глибокі знання за обраним фахом. Університет дає змогу студентам розвиватися різнобічно. В цьому році ми збираємося залучити якомога більше студентів до нашої активної діяльності. Ми збираємося проводитися шоу-тайм, це для наших першокурсників. Будемо виступати десь в центрі, будемо робити зустрічі в гри в мафію. Запрошуємо всіх першокурсників. За рейтингами Університет Україна не пасе задніх. За рівнем науки посідає друге місце. Нам, можливо, не вистачає справедливо оціненої позиції, але місце зверху належить нам.